Зміни у складі гурту «Паранормальних». Коли з дуету пішов Іван Дорн, меломани сприйняли по-різному. Комусь сподобався новий харизматичний учасник Артем Мех, а хтось вважав, що без Дорна колектив втратив свою родзинку. Та час розставив усе по місцях. Артем зумів підкорити серця слухачів, і тут закрутилось. Інтерв'ю, робота у студії, нові пісні, кліпи. У «Паранормальних» почалось нове життя. Мех приніс команді не тільки нові сили, а й нове звучання. У цей період музичний арсенал дуету поповнився багатьма хітами, зокрема «По улицям Москви», «Невеста», «Віндета», «Бігі-бігі». Хоча новинки кардинально відрізнялись від того, до чого встигли звикнути прихильники колективу, такі експерименти прийшлись їм до смаку і ще більше закріпили любов до оновленого складу. Однак зовсім скоро їм доведеться знову призвичаюватись до змін, оскільки за останніми даними у парі нормальних назрівають чергові кадрові перестановки. Зовсім скоро тандем Аня Добриднєва, Артем Мех припинить своє існування. Продюсерський центр «Катапульт Мьюзик» і «Мех» офіційно оголосили про завершення співпраці у рамках проєкту групи. У вересні цього року добігає кінця 4-річний контракт із Артемом, і його вирішено не продовжувати. Музикант надалі займатиметься сольною кар'єрою. А що ж буде із парою нормальних? У неї з'явиться новий соліст. Ім'я співака поки невідоме, оскільки його іще треба знайти. Продюсерський центр шукатиме кандидата на вакантне місце за допомогою кастингу і впевнений, що з появою нового учасника у творчості групи розпочнеться новий, більш яскравий виток творчості. І на десерт приємна новина для шанувальників. Перед тим, як розпастись, дует порадує фанів своїм останнім потенційним хітом. Його подробиці буде оприлюднено уже незабаром.